Вітаю вас, це п'ятий канал «Львів» і я Вікторія Сотник. Сьогодні тема нашої програми – це любов. Виявляється, її можна не лише відчувати, дарувати, а ще можна малювати. Сьогодні ми представимо вам гостей, які, власне, цим і займаються. Це їх основна робота – малювати любов. Отже, представляю гості – це молода юна художниця, сонячна дівчинка Андріанка. Вітаю тебе. Дякую. Ярина Янчак – це співзасновниця першого в Україні інклюзивного ательє «Леді Ді». І, можна сказати, авторка цього проєкту «Намалюю тобі любов». І Ігор Степаник – це художник і наставник Андріанки. Отже, вітаю вас. З чого почнемо? Як ідея з'явилась? По-перше, малювати любов. Ярина, до тебе питання. Ідея з'явилася спонтанно. У нас Андріаночка якось почала малювати на одній із зустрічей. І ми якось з дівчатами сиділи, думали, як же ж назвати, і зразу так якось, ну, намалюю тобі любов. Вона сповна відтворює те, що, чим ми займаємося, і потім, ну, тобто, спланованого нічого не було. Все дуже природньо і дуже так на позитивних емоціях. Тобто спочатку були картини, просто картини? Так, спочатку намалювали картини, і потім ми хотіли якось поєднати це з нашою тематикою, оскільки це є ательє, з швейною справою, і вирішили спробувати переносити це на, створювати хустини з цих картин. От, і такий експеримент, як «Намалюю тобі любов», вже переріс в всеукраїнську ініціативу, і ми успішно створюємо вже багато таких дизайнерських хустин. І, власне, Андріаночка в нас вже намалювала цілу першу таку колекцію на виставку, і ми дуже тішимося, оскільки це не лише якісь такі прості хустини для реалізації, а разом з тим кожна з наших мисткинь, наших майстринь, дівчат росте, змінюється, і тим самим ми можемо далі робити якісь добрі справи. Андріана, розкажи, будь ласка, ти раніше малювала до цього? Подобалось тобі малювати? Так. А покажи, яку хустину намалювала ти? Яку хустину? Чи це все Ігор намалював і от тримає в руках? Ні? Ти намалювала? Я. Який гарний колір. Давай покажемо. Покажи, будь ласка. Так, це є така картина Андріаночки. Ну, ось, я... повністю ми її перенесли. І це було вже сама. Так, це все Андріаночка дуже сама. Гарно. Ну, я не художник, це, напевно, до Ігора треба запитання поставити, але дуже талановито. Такі сміливі штрихи. Дійсно талант в Андріани? Дійсно талант в Андріани. Ми, власне, як ми почали співпрацювати, я побачив першу картину, намальовану під кредо «Намалюю тобі любов». І першим ділом я сказав: Ірин, я хочу з нею працювати. Через те, що це неймовірне відчуття експресії і відчуття кольору. В неї дуже тонке відчуття кольору. Вона гарно вміє поставити акценти. І я можу впевнено сказати, що вона працює 100% сама під настрій. І в картинах дуже багато енергетики цієї внутрішнього світу. Вона ділиться цією любов'ю. Тому не просто кредо «Намалюю тобі любов», вона ділиться, дуже щиро ділиться зі світом, своїм талантом. Ну, от у вас команда, ательє, жіноча команда. Ігор, це у вас один хлопець, наскільки я розумію. Наскільки швидко ви з Андріаною знайшли спільну мову? Ну, і для вас, напевно, це теж новий досвід. Я мав досвід роботи з дітками сонця ще зовсім-зовсім в молодості. Але ми познайомилися на іншому соціальному проєкті «Diversity U» про толерантність. І саме там Андріанка для мене відкрилася як фотомодель. Так. А згодом я побачив її творчість, і ми почали працювати. Я думав більше, що це буде така арт-терапія просто для... Не тільки для Андріанки, але й для мене, тому що мені це дуже потрібно було. Вона дуже щира, оця безкорислива любов просто розсіюється від неї, і це надзвичайно приємно. Вона заряджає теж мене на творчість, тому що після того, як вона малює,
я закриваюся в майстерні і теж дуже багато працюю. Щось трошечки піддивляєтесь, так? Щось трішки. Ну, я знаю, що це не просто от хустини, так, красиві, які подобаються. Ці хустини мають ідею. Намалюю тобі любов, ця любов іде в світ, і такі хустини мають, ну, наскільки я знаю, і онука, і Яніна Соколова, і має директорка Ukrainian Fashion Week. Так, і ці хустини мають велику ще й благодійну складову. Тобто ця любов шириться Україною і світом. Розкажи, Ярино, про цю складову благодійну цих хустин. Так, з першого дня, як ми придумали таку акцію, ми захотіли робити дещо більше. Не лише відшивати хустини, а і мати змогу допомагати. З самого початку ми, відшивши хустини і реалізувавши, ми зібрали кошти і пошили постіль. У нас працює Оленка Хар, це дівчинка на візку, і вона пошила постіль в онколікарню на Чупринки в гематологічне відділення. Ми пошили таку першу частину. Потім місяць жовтень ми стали учасниками твоєї акції «Стань опікуном». І ми зібрали 10 тисяч гривень для Лілі Грицей на операцію. І станом на зараз ми далі хочемо вже обшити все відділення гематологічне. Ця постіль, ми вкладаємо дуже багато туди сил, енергії, і ми вирішили зробити це найкраще. Ми купили дуже класний льон, мережево, Оленка дуже старається. Завдяки багатьом небайдужим людям, нашим друзям, ми вже реалізували дуже багато хустин. Це вже, мабуть, 500-600 хустин, та насправді, і про них дізналося багато відомих людей. І це, мабуть, нам дало такий поштовх. Ми зрозуміли, що це є потрібно, це подобається людям. Яка хустина от найбільшим попитом користується? Ну, я, наприклад, в захваті червона, це моя слабкість, червоний колір, а от людям яка найбільше подобається хустина? Якщо чесно, то ось ці дві сині, от Ігор покаже. Це в один день Андріанка намалювала, вона малювала з Олею Ставникевич. Андріанка показує. А тобі, Андріана, яка найбільше подобається хустина? Оця. Ой, мені теж вона дуже подобається. Я, на жаль, не маю синіх очей, а так би носила. Так, насправді за цю хустину дуже питаються, і на 100% такий бестселер у нас. Я знаю, що дуже цікаво відбувається сам процес малювання. Ми маємо відео, я зараз пропоную глядачам подивитись, а ви потім прокоментуєте, як така ідея взагалі з'явилась малювати під музику. Так, давайте подивимось. Співають, танцюють, я знаю, в процесі малювання. Яка твоя найулюбленіша музика, під яку ти любиш? Швидка, повільна, весела, сумна, яка? Я ще не знаю. Ти ще не знаєш. Напевно, всі подобаються, правда? Так. Коли музика звучить, то твориться легше. Ігоре, ви, можливо, помітили, під яку музику твориться легше і креативніше? Насправді, ми творимо під класику. Це моя ініціатива. Андріанці більше подобається наша українська поп-музика. Тому ми в перервах між малюванням під поп-музику українських виконавців ми танцюємо, відпочиваємо, п'ємо чай, а малюємо ми під класику. Кожна картина створена під певний класичний твір. Ну, ви можете розказати оця от хіт ваших хустин, під яку музику було створено? Ці хустини були ще створені не під музику. Це, власне, ми зробимо такий, можна сказати,
зацікавлення для глядачів. Оце наша перша збірка картин, яка буде представлена в Києві повноцінною виставкою Андріани як художниці. Вони всі картини створені під музику. От ви інтригу розкрили, я думала в кінці програми про це заявити, але давайте тоді поговоримо про виставку. Ну, виставка персональна, це дуже круто і відповідально, Андріанка, я тебе вітаю. Де буде проходити виставка, кого, коли і, власне, кого чекаєте на неї? Скільки картин буде виставлено, деталі? Ну, я, мабуть, лише таке скажу, в Києві. В Києві, так. Так. Андріанка ще в Києві не була. Ми перший раз поїдемо всі разом. В Андріанки буде дуже гарна така підтримка. Поїде з Ростиком братик, поїде мама, так? Так. Дівчата з ательє поїдуть. Ігор поїде трошки швидше допомагати. І я думаю, що Ігор, власне, розкаже за... Бо він є більше таким і наставником, і організатором. Mm-hmm. І в цьому випадку, мабуть, він навіть нас підштовхнув і дав таку віру в те, що це вже пора, це вже час. Ми ще десь так малювали, ну, ситуативно. Тобто був настрій, день, ми приходили, малювали. А Ігор підійшов дуже класно і професійно. Він вибрав певний період, дні, які він працював з Андріанкою. Це була продумана концепція. От, і, власне, це такий нам подарунок долі. Та, насправді. Ну, Ігоре, розказуйте, чому Київ? Ну, це ж дійсно так почесно, поважно в Києві виставлятись і дійсно першу виставку персонально мати. Як домовлялись, як ідея з'явилася? Ми вирішили заявити гучно, тому так. Що Андріанка – це приклад того, що талант потрібно розвивати, його потрібно показувати і про нього потрібно кричати. І я маю таку надію, що Андріанка стане першою українською сонячною художницею, про яку буде знати не лише Україна, але і наше зарубіжжя. Саме Київ, тому що, знову ж таки, повернуся наш попередній проект Diversity U, де я був стилістом, я обирав одяг Федора Возьянова під стилістику цієї фотосесії. Відповідно, Андріанка дуже сподобалася Федору. І коли представляв фотографії в них в шоурумі, в мене з'явилася ця ідея, що а чому не продовжити це далі? Федір дуже радо погодився. І 7 лютого ми будемо відкривати виставку на локації шоуруму Федора Возянова в центрі Києва, метро «Золоті ворота». Ну, я не можу не запитати, коли ж у Львові буде виставка. Мене не зрозуміють. В планах є, ми взагалі готуємося, щоб ще літом провести вже втретє день відкритих сердець, оскільки вже точно маємо що показати, маємо дуже багато напрацьованої роботи, маємо що донести і поділитися якимись, мабуть, враженнями, те, що ми переживаємо, щоб, можливо, і інші люди також це прожили. У Львові, я думаю, що також з Ігорем будемо думати, як би це зробити, оскільки тут є такий момент не просто зробити, аби десь повісити ті картини. Тут вже дещо глибше є і хочеться, щоб та виставка повністю відповідала тому, що ми вклали в неї. Через те, що над тим всім найосновніше – це є така любов, дружба, це є велика команда, це є віра, це є кожен день те, що ми один одного підтримуємо, ми вчимося. І це не може просто десь в будь-якому, наприклад, приміщенні висіти. Це має бути продумано якось анонсування і так само, щоб люди сповна зрозуміли, що ми хочемо сказати. Ігоре, от хотіла вас запитати, ви, власне, вже ми зрозуміли, ви надихаєтесь від співпраці, ви десь черпаєте якісь такі моменти в художньому плані, а як Андріана змінилась після того, от як ви відчули, що змінилась після того, як ви перший раз попрацювали разом? Щось таке змінилося? Ми кожного тижня обговорюємо стан Андріани з мамою, з Яринкою, зідзвонюємося, ми тішимося її відкриттям, її як особистості. Вона почала дуже багато говорити.
Я думаю, що логопед теж дуже тішиться її здобутками в цій сфері. Вона соціалізовується. Ми робимо фотосесії не просто для того, щоб про себе десь там заявляти чи наповнювати соцмережі. Ми робимо це теж для соціалізації самої Андріанки, тому що вона знайомиться з новими людьми, візажистами, фотографами. Вона бере участь в процесі, вона більше танцює, вона співає. В неї є більше бажання ходити до школи. Правда? Ти любиш танцювати, ти любиш фотосесії? Що більше подобається? Фотографувати? Правиться. Багато всього подобається. Ну, в тебе таке насичене життя. Супер, не зупиняйся, продовжуй. А чи довго ви шукали контакт? Знаєте, Андріанка дуже швидко йде на контакт. Мабуть, вона... Ну, ми відчули один одного з першої секунди, і ми дуже швидко спрацювалися. От, може, я би сказала, власне, коли ми тільки були в такому жіночому колективі, познайомилися з Ігорем, і спочатку було так ніби, ну, один проект Diversity.U, та й все, і ми далі ніби собі творимо. Але з першого моменту, коли я побачила, як була побудована робота в Андріанки і в Ігора, це направду було якось так чуттєво, так і, ну, вона навіть почала ще по-іншому якось малювати. Тобто це дуже видно перші роботи, і, власне, тепер я вже бачу ті 8 картин, і я розумію, наскільки дитина розкрилася, і наскільки вона почала ще більше творити. Ми навіть, от, власне, через Андріанку хотіли би такий меседж сказати, що в кожній дитині, взагалі в кожній людині є цей талант якийсь, є такий світ, великий, наповнений. І за допомогою такої підтримки і віри просто кожна людина відкривається. І Андріанка – це є тим прикладом, коли за такий досить короткий час, в принципі, вона більше віддала, ніж ми очікували. Вона просто змінила багатьох людей, і ми щиро бажаємо загалом всім повірити і в свої сили, і, може, подивитися на своїх дітей і зрозуміти, який же ж їхній світ, який їхній талант. Ну от ми багато говоримо, усміхаємося, так, але за цим всім, ну, величезна робота стоїть. Навіть починаючи від того, щоб створити картину, завершуючи тим, щоб перенести це, власне, на тканину. І я знаю, в вашому ательє, ну, у вас принцип, має бути все зроблено якісно. Так. Наскільки оцей процес довготривалий був, що ви знайшли ідеальну форму, як це має виглядати? І скільки фактично людей працює над створенням кожної хустини? Ми до такого кінцевого, тобто якщо взяти вже нашу хустину, так, тут вкладено, мабуть, вже добрих півроку дуже відпрацьованої роботи. Спроб, дуже багато різних спроб, як обшиву, як варіантів з дизайном, малюнки, врахування різних думок. Тобто спершу треба намалювати картину. Цей процес є настільки таким емоційно наповненим, тобто це кожен підтвердить, я думаю, так само і Ігор, це треба не те, що налаштуватися, а просто повністю віддатися цьому процесу. Але він ніколи не відбудеться, якщо, наприклад, між навіть людьми, чи навіть як Андріанка з Ігором малює, якщо це просто заради того, щоб аби намалювати. Потім далі це треба відфотографувати. Мені допомагає, як і Іра Ляхованко, це є ще одна співзасновниця, моя колега. Оля, ще одна художниця Ставникевич. От, і, власне, ми потім це фотографуємо. Тут далі вже, відповідно, треба зрозуміти, який дизайн робити, де поставити логотип, де поставити якийсь наш надпис, обрамлення яке зробити. Потім, відповідно, це все обшити, презентувати, сфотографувати. Ну, тобто, твої картини є на хустинах? Так, я один раз вже навіть не стрималася, і ми вирішили, в той день малювала я і Іра, ми собі зробили такий маленький подарунок, я намалювала чомусь черешні, не знаю чому, Іра намалювала таку квітку, і тепер вже може
навіть можна так сказати, що ми вже з Ірою проходимо від самого початку кожен процес і до останнього. Тобто ми розуміємо до кожної ниточки, як що відбувається. І, власне, потім виходять от такі дуже гарні хостелі. От в мене запитання до Ігоря. Я от дивлюсь на вашу компанію. Чому для чоловіків нічого немає? От хостини є для дівчат. Розказуйте. Розкажи, що є для чоловіків. Зараз, до речі, дуже гарна пропозиція до Дня закоханих. Це в парі жіноча і чоловіча хустинка для піджака. Отак, дуже гарна ідея. Це хто створював чоловічі хостинки? Там якісь чоловічі малюнок? Ні, вони абсолютно ідентичні, тобто з жіночими, через те, що вони не є, вони абсолютний унісекс, тобто картини не є такими, що вони дуже жіночні. Ну, це такий family look виходить, так? Можна собі зробити такий подарунок. Тобто, наприклад, якщо це є от жіноча хустинка, чоловіча йде відповідних стандартних розмірів, як є в кишеньку. І ось, тобто, зразу складається ніби такий тандем. Я ще хочу запитати, часу у нас дуже мало, власне, про роботу ательє. Ви отримали приміщення, чи вже ви зробили там ремонт, чи ще шукаєте допомогу? Скільки дівчат зараз співпрацюють з ательє? Ми отримали приміщення на Чупринки. Воно потребує капітального ремонту, абсолютно. Там, починаючи від моменту доступу, де є сходи, закінчуючи в самому санвузлом і закінчуючи самим, власне, обладнанням в ньому. Станом на зараз вже хочемо починати якісь роботи, щоб довести хоча б до нульового того циклу. І шукаємо можливості, ми говоримо про свою потребу, скільки ательє зможе дати, я думаю, до 20 робочих місць. І загалом ми будемо створювати таку базу, щоб люди працювали на аутсорсі. Ну, наприклад, якщо жінка вишиває, вона може абсолютно це і робити вдома. От, і якщо, не знаю, нас зараз хтось чує і може допомогти або матеріалами, або якимось іншим шляхом, та, щоб ми з Андріанкою вже приїхали, привезли всіх дівчат, і ательє таке перше в Україні інклюзивне запрацювало, тобто ми є відкриті. Дякую вам. Я хочу представити ще раз на прощання наших гостей. Це Андріанка, сонячна дівчинка, сонячна художниця, яка буде мати вже виставку наступного тижня у Києві. Хто буде у Києві, приходьте, дивіться. Це Ярина Янчак, співзасновниця першого в Україні інклюзивного ательє Леді Ді. І це Ігор Степанок, художник і наставник Андріанки. Дякую вам. Ну, це, власне, компанія, яку об'єднала любов. Вони відкриті. Приєднуйтесь, хто хоче. І дякую вам за те, що ви були з нами. І дякую вам за те, що ви були з нами. Гарного вечора. Це була Вікторія Сотник, 5-й канал Львів.